міністр та стороння. Звільняємо пані Олегу. І цей цвіт ми вирішили організувати як сад. Знаково повно, тому не равна всім равність. Ось тут є його рукою лист до його. Це наша стіна контексту. Україна 18 століття. До речі, оці елементи ми зробили світловідбивними. Коли ми будемо гасити все світло, це урок історії і культури. Бо тут є також Максим. Як в колегію, я вчора бачив. Так, принесли мені. Плюс це все апеляція до українського бароко. Григорій Саввич, це український бароко. Я змусив людей читати багато книжок. І він його по-різному інтерпретував. Оце сковородець схоже на буддиста, ну правда ж? Плюс є історія про те, як росіяни хотіли загарбати його. І сковорода до класу до цього. Це 40-ві роки 18 століття. Ну 20 років. Він джинджерик такий ще. А і встиг поставити свій автограф. Ось права сторінка. І це місце. Вам знайоме, бо тут про колегіуми, тут про Переяшу, тут про Харків. Знаєте, що свідчить на користь цього? Він довге життя прожив, 72 роки. На той час це ну, дідо глибокий, ну просто такий вже глибокий. І коли кажуть, що він викопав сам собі могилу, це один з міфів. Це знак, сповагості. І у нас є це наші пані, це наша менеджерка Настя, це Надя. Ми хотіли би запропонувати вам придбати. Це найповніше на сьогодні видання «Сковороди». Це все, що є. Листи, переклади. Все, от весь Григорій Саввич поміщається отут. Сумочка 370, дивіться, як ви. Я підготувався, ну бачите. Дві. Навіть здачу не будемо давати. Дві сковороди. Да, як і два фонтани. І два фонтани. Ось вони. Отже ж вони. Нерівна рівність всім. Давайте вам запакуємо. Давай. Якщо давайте, дякую. Наші є значки, у нас є стікер, у нас є різні. Це ви теж. Ловить.